співтовариства. На той час, хочу вам нагадати, були присутні три міністри закордонних справ в Україні, які задекларували нам позицію, що тільки якщо наші три політичні сили зможуть сформувати протягом доби часу уряд країни, а також зможуть сформувати керівництво обласних адміністрацій, тільки тоді світове співтовариство зможе, ну, якби стати на сторону революціонерів. І не буде ставити під сумнів питання легітимності влади Януковича. Звісно, що нам вдалося це зробити протягом доби, часу було дуже мало. Щодо квот, тоді частину пропозицій були зі сторони Народного фронту, Батьківщини, частину було зі сторони Удару, і, звісно, що було частину зі Свободи. При початкових домовленостях посада міністра оборони не входила в так звану квоту Всеукраїнського об'єднання. Тобто ми не пропонували свою кандидатуру. Була інша кандидатура, яку декларували, що це є нібито кандидатура від Майдану. Але коли прийшов час призначення, цієї людини просто не знайшли. Десь він пропав на той час. Ну і, скажімо, було ухвалено рішення буквально в останній момент. Ну а хто ж з генералів, з високих посадовців взагалі підтримував Майдан? І з'ясувалося, товариство, що єдиний адмірал Тенюх виходив під час революції на сцену Майдану як представник, скажімо, генералітету українського, і виступав, і підтримував Майдан. Тому питання, якби, скажімо, зовсім... Дозвольте, я відповім. Просто кратко, Олег Ярославович, ми другі вопроси я зрозумів. Добре, я тоді спробую... Да. Коротше, якщо можете, так. Тому що ми затягнули... Отже, можна й трактувати, що це квота свободи, оскільки Тенюх в свободівському середовищі був, а можна й трактувати, що це квота Майдану. Більше того, я вам хочу сказати, Тенюх – це була правильна кандидатура. Тенюх тоді належав до категорії саме тих офіцерів, які, бо ж розділилася тоді влада, частина влади казала, що, наприклад, потрібно робити мобілізацію і воювати за Крим, а частина влади казала, що треба з високопіднятою головою з прапорами залишати Крим. Так ось Тенюх був серед тих, які казали, що потрібно воювати. Він саме через свою цю позицію був відправлений у відставку, і три тижні тільки він провів на посаді міністра, оборони. Так, звісно, як тільки-но появилася інформація, шановний пане Оресте і шановні слухачі, що американці готові вкладати серйозні кошти в українську армію, появилася інформація, що з українського бюджету буде виділятися величезна сума коштів саме на армію, то зразу в середовищі найвищого керівництва держави, а також певного ще прокучмівського тоді генералітету, виникло питання. Як це так? Це ж, що це Тенюх буде контролювати ці бюджетні потоки? Ласий шматочок. І тоді почалася просто шалена інформаційна кампанія проти Тенюха з метою його дискредитації. І тоді почалися різні ходоки. Тільки-но відчули, що треба, скажімо, розділяти оцей бюджетний пиріг. І дійсно приходили, і не одні приходили. Але насправді пропонувалися кандидатури генералів ще з тих давніх кучмівських, як то кажуть, кравчуківських часів.